місця Юрія Смолича. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Нижній Вал. Зупинка – вулиця Нижній Вал. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Житній ринок.
Зупинка – Житній ринок. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Вознесенський узвіз. Зупинка – Вознесенський узвіз. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Петрівська. Шановні пасажири, будьте взаємновічливими. Поступайтесь місцями в салоні особам з інвалідністю, громадянам похилого віку, вагітним жінкам та пасажирам з дітьми. Зупинка – вулиця Петрівська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Кудрявський узвіз.
Зупинка Кудрявський узвіз. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Соляна. Вулиця Соляна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Златоустівська. Шановні пасажири, разовий квиток для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований разовий квиток не дає права на проїзд. Зупинка – вулиця Златоустівська. Обережно, двері зачиняються.
Наступна зупинка – проспект Перемоги. Зупинка – проспект Перемоги. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – стадіон.